Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. І починаємо із зони АТО. Там минулої доби загинув один наш військовий у бою біля шахти Бутівка. Ще троє поранені через обстріли в районі Луганського і Кримського. Їх госпіталізовано. З мінометів російські окупанти атакували сили АТО поблизу Трьохізбинки та Катеринівки. 16 мін випустили по захисниках Авдіївки та Пісків. Також противник періодично стріляв із БМП, великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Протягом усієї доби ворог потужно і прицільно обстрілював позиції сил АТО. За минулу добу зафіксовано 19 прицільних атак наших позицій, які українські військові відбили. Тож у противника значні втрати. Вчора, 8 листопада, в результаті відкриття вогню у відповідь силами антитерористичної операції на провокаційні обстріли окупантів, вбито двоє і поранено четверо бойовиків з так званого першого армійського корпусу. Сили АТО очолив генерал-лейтенант і герой України – десантник Михайло Забродський. Він особисто брав участь у всіх найгарячіших операціях на фронті. Командував 95-ю аеромобільною бригадою, що провела успішні операції на горі Карачун, у Слов'янську і Краматорську. Ну а на Рівненському полігоні тривають навчання 24-ї бригади. Кілька тисяч вояків, серед яких і резервісти першої черги, вийшли на поле бою і йдуть в наступ, аби знищити умовного противника. Хлопці лише в липні повернулися із зони АТО. Бригаду доукомплектували і за наказом вони знову готові повернутися на передову. Розповідає Катерина Курбанова. Після відпочинку знову в бій. 24-та бригада імені короля Данила йде у наступ. На полі бою піхота та уся військова техніка. На підмогу прийшла бойова авіація. Постріли та вибухи тут не вщухають ні вранці, ні ввечері. Зараз проходять вже бригадні навчання. В складі бригади також присутня 1000 резервістів. Ці військові службовці, деякі з них в нас служили, деякі в інших бригадах. На шляху бійців чимало перешкод. Все для того, аби ще раз перевірити бойову злагодженість бригади та вміння діяти в непередбачуваних ситуаціях. Зараз бійці наблизились до водної перешкоди. По той бік водойми треба знищити умовного противника. І буквально за лічені хвилини встановили понтонну переправу, перевезли техніку, особовий склад і далі йдуть у наступ. Все треба зробити швидко та майстерно. А це бійці звільняють від незаконних бандформувань населений пункт з умовною назвою «Підлісне», який спеціально облаштували на полігоні. Навіть досвідчені військові визнають – це надскладне завдання, адже ніколи не знаєш, де причаївся ворог. Такі операції для спецпідрозділів зі стрілецькою зброєю, аби не завдати шкоди мирним жителям, які не встигли покинути свої будинки. За навчаннями стежать військові командири. Кажуть, бойові навички армійців просто вражають. Вони навчилися воювати і дадуть гідну відсіч найзапеклішому ворогові. З перших днів війни ця бригада на фронті. Якщо порівнювати бригаду, яка була в 14 році, і на цей момент це, по суті, два різні організми. 24-ту бригаду вивели із зони АТО у липні. За цей час армійці відпочили, доукомплектували бригаду особовим складом та технікою і знову готуються до оборони нашої держави від ворога. Щойно буде наказ, знову поїдуть у зону АТО. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV. Для допомоги Україні, зокрема, надання летальної зброї в бюджеті Сполучених Штатів наступного року передбачено 350 мільйонів доларів. Щоб отримати їх, Україні слід реформувати оборонну сферу. Окрім того, США хочуть виділити понад 5 мільярдів доларів на протидію Росії. Гроші спрямують на стримування гібридної агресії Москви у країнах Європи. 100 мільйонів з них витратять на підвищення оборонного потенціалу країн Балтії. Про це йдеться у доповіді Сенатського комітету Американського конгресу. Загалом на оборонні потреби в новому бюджеті США 700 мільярдів доларів. Це на 26 мільярдів більше, ніж в офіційному запиті президента. Сейм Литви підтримав Україну в ситуації з мовним законом і протистоянням з Угорщиною. Вільнюс шокований ультимативними заявами угорського уряду з погрозами заблокувати зближення України з ЄС і НАТО, якщо Київ не змінить за побажанням Будапешта український закон про освіту. Нагадаю, Угорщині не подобається те, що в наших державних школах всі учні мають вивчати українську мову. Литва схвалює пропозиції України обговорити закон за столом переговорів. Вільнюс здивований, що ультиматуми надходять від Угорщини, яка і всі, як і всі держави Східної Європи, знає, наскільки важлива євроінтеграція.
Ксенія Собчак підтримала санкції Сполучених Штатів проти Кремля. Про це опозиціонерка, яка заявила про свій намір балотуватися в президенти Росії, сказала в інтерв'ю телекомпанії CNN. Собчак зазначила, що підтримує санкції проти олігархів, пов'язаних з очільником Кремля. Однак потрібно розділяти владу і звичайних росіян. Путін – не Росія, запевнила вона. Собчак вважає, що саме він відповідальний за жахливі відносини Москви з країнами світу, адже Кремль порушив міжнародне законодавство. Крим належить Україні, вкотре підкреслила Собчак. Тим часом в американському конгресі хочуть розширити санкційні списки проти Кремля. Обмеження стосуватимуться вищих російських чиновників. Нагадаю, 2 серпня американський президент Дональд Трамп підписав закон, який, зокрема, передбачає посилення тиску на Росію та підтримку України. Санкції стосуються фінансового, транспортного та енергетичного секторів Росії та покарання людей, відповідальних за порушення прав людини на окупованих Кремлем територіях. 27 мільярдів гривень заборгували українці за послуги житлово-комунального господарства. Майже 10 мільярдів гривень не вистачає на субсидії. Отже, депутати ухвалили закон про житлово-комунальні послуги. Окрім іншого, він запроваджує пеню за комунальні борги. Запрацює ця норма з 1 січня 2019 року. За кожний день прострочки треба буде заплатити. Якщо борг розтягнувся на 100 днів, то заплатити доведеться 1% від суми заборгованості. Не стягуватимуть пеню лише в разі, якщо люди документально підтвердять, що мають об'єктивні причини несплати. Приміром, їм затримують зарплату. Окрім того, новий закон має спонукати людей об'єднуватися в ОСББ. Вони будуть укладати прямі угоди з компаніями-постачальниками послуг – води, газу, електрики. Ці угоди можуть бути колективними – від цілого будинку та індивідуальними, коли кожна квартира окремо підписуватиме документ. Та в останньому випадку людям доведеться платити ще й абонплату. Урядовці також обіцяють, що тепер якість надання послуг буде вищою, адже споживач зможе скаржитися на постачальників і, якщо послуги отримав неякісні, платити суму меншу. Окремо буде створена і система перевірки якості цих послуг. Підсилюємо споживача. З іншого боку, ми розуміємо, що нам потрібно підсилювати і контроль за якістю послуг. Тому наступний крок – це буде взагалі таке розробка житлово-комунальної інспекції, яка буде контролювати і реагувати на звернення мешканців тих чи інших будинків, де ця послуга надається неякісна. І сьогодні ж Верховна Рада скасувала конкурси при призначенні голів місцевих адміністрацій. Тепер їх, як і раніше, призначатиме президент за поданням Кабміну. Проведення конкурсів запровадили 2016-го новим законом про державну службу. Проводила їх комісія з питань вищого корпусу державної влади. Депутат від БПП Олексій Гончаренко пояснив, через нову систему чимало райдержадміністрацій залишилися без голів, бо комісія не встигає або не хоче їх обрати. Тому, аби не паралізувати роботу місцевої влади, вирішили внести правки. Водночас це викликало різку критику в сесійній залі. Опозиціонери вважають, це повністю нівелює закон про державну службу і є спробою посилити президентську вертикаль. Тим часом фахівці з американською освітою та досвідом роботи в США посилять роботу уряду. Секретаріат Кабміну представив переможців конкурсу на посади голів 2 своїх директоратів. За кожне крісло змагалися до 150 людей. І йдеться не лише про зарплату, яка у керівників складатиме 50 тисяч гривень. Більшість претендентів йдуть працювати на державу з успішного бізнесу, аби реально змінювати ситуацію в країні. Нагадаю, у рамках реформи Держуправління набирають чиновників до 10 пілотних міністерств. Головні вимоги до кандидатів – фаховість, державне мислення і стресостійкість. Вони також мають домогтися, аби робота всього Кабміну справді була корисною для громадян, а не відірваною від життя. Рішення не повинно прийматися, якщо в нас нема коштів на нього. Ми маємо раціонально планувати, чи є в нас ресурс, чи є потреба в цьому кроці, чи принесе воно користь громаді, населенню та бізнесу. Вони розуміють, що вони мають знання, досвід, а держава зі свого боку створює ті умови, в рамках яких вони можуть себе реалізувати на державній службі. Тому що державна служба і реформування сьогоднішнє, яке відбувається в країні, це надзвичайно цікава пригода. Комунальний скандал у Гатному під Києвом. Мешканці 2 багатоповерхівок залишилися без води. Будинки на 80 квартир. На всіх дають 16,5 кубів води на добу. Якщо люди використовують більше, обраховують по 3 тисячі гривень за куб. Такі умови виставив місцевий постачальник-монополіст. Аби змусити людей закрити борги, компанія просто відрізала трубу. Іншого постачальника в Гатному немає. Люди на поверхі носять воду відрами по сходах. Забудовник досі не запустив будинку ліфт. Відсутність подачі води та інших послуг – наслідок банальної недобросовісності забудовника. Та змусити його навести лад неможливо завдяки недосконалому законодавству. Як не втрапити в таку халепу, розбирався Петро Кузик. Води в нас вже нету цілу неділю. Вот.
У меня трое дітей для стирки, для готовки. Муж носить відрами на четвертий етаж. Родина Тетяни тільки заїхала в нову квартиру. Гроші на омріяну оселю збирали кілька років, але радість переїзду одразу ж затьмарилася. Коли жінка відкрила кран, звідти ні краплі. По кілька тазиків дитячого одягу щодня пере руками. Мешканці двох нових будинків неподалік метро Теремки шоковані. Місцевий постачальник води просто відрізав їм трубу. Мало ли, что воду отключили. Цены, конечно, здесь баснословные. 30 гривен, если я израсходовала 3 куба. Если я на 2 куба больше, значит, я плачу 90 гривен. Если еще больше, значит, 3000 за куб. Втричі дешевшу воду можна було підключити напряму від Київводоканалу. Але для забудовника це 3 мільйони додаткових затрат. Тож він вирішив зекономити. Ізначально, коли починався строїтися даний жилий комплекс, были намерения действительно подключиться напрямую к Киевводоканалу. Но в процессе изучения этого вопроса это стало экономически невозможно. Приняли решение о том, что мы не видим разницы, откуда, с какой стороны течет вода одинаковая. Та хитрощі забудовника на цьому не закінчилися. Аби зекономити ще більше, він уклав угоду із водопостачальником лише на 16,5 кубів. Тобто практично на 2 квартири з 80. Але людям про це ніхто не сказав. Головне було продати квартири. Аби приховати махінацію, забудовник сам розраховувався із постачальником, збирав з людей гроші, але жодних квитанцій не видавав. Відтак заліз у борги, які постачальник переклав на людей. Ті у відчаї. Скарги писали навіть до прокуратури, бо самостійно домовитися не можуть. Щоразу переговори закінчуються сваркою. Ви говорили за збірником. Дайте Постачальник води на жодні поступки не йде. Натомість люди хочуть підписати індивідуальні договори, щоб кожен платив за спожите. Та монополіст проти. Це ОСББ має право заключати ці договори житлово-комунальних послуг. Якщо в мене буде таких 80, ніхто на роботі не зможе працювати. Однак відсутність води не єдина проблема у будинках на Абрикосовій. Ліфт до сих пор не працює. Ми от приїхали з лікарні, мені тяжело підніматися по лестнице. Ситуація в цих двох будинках типова для багатьох міст України. Забудовник економить на всьому і не каже правди про реальний стан із підключенням світла, води та каналізації. Самі люди у гонитві за недорогими метрами особливо нічого не перевіряють і не зважають на підозрілу дешевизну. В первую очередь мы ориентировались на ценовую политику, потом близость к метро. Изучая документацию, нам сказали, что в принципе вопросов не должно быть при покупке данного жилья. Чи здасть забудовник вам квартиру із під'єднаними трубами і справним ліфтом, на етапі купівлі перевірити складно, але можливо. Зверніть увагу, будь ласка, на документи, які дають право будувати. Знову таки, це або декларація, або це дозвіл на виконання будівельних робіт. В об'єкті має бути встановлено обов'язково стенд з інформацією, хто будує, що будує, з параметрами об'єкт. Такий хаос на ринку нерухомості виник тому, що забудовників останніми роками взагалі ніхто не контролює. І лише з наступного року в Україні мають посилити до них вимоги. А поки потенційним новоселам варто пам'ятати, надто низька ціна – це вже ризик. І зекономивши на ретельній перевірці документів фахівцями, можна потім залишитися не просто без світла чи води, а й без омріяного житла. Петро Кузик, Ігор Шатайло, Юрій Грядовкін. Факти ICTV. Дивіться далі у фактах. Дорогу відремонтували та вода висохла. Українська Венеція Вилкове висихає та міліє. Репортаж із Одещини. Буковинські яблука соковитіші та смакують краще за імпортні з позначкою «Еко». Про українські плоди, які експортують на весь світ. Спеціальний репортаж. Осінь хоч і затрималась, та сніг ось-ось випаде. Факти радять місця, де можна модно, якісно і не дуже дорого купити зимовий одяг. І ось щойно прийшла трагічна новина з Росії. В Іжевську завалилася 9-поверхівка. В будинку є постраждалі. За попередніми даними, один загиблий. Але дані досі уточнюються. Бо лихо трапилося приблизно годину тому. Рятувальні роботи щойно почалися. Російський МНС з'ясовує причину обвалу. Найімовірніше, у висоці вибухнув газ. Деталі ви дізнаєтесь уже в нашому наступному випуску. Поки прокладали дорогу, зникла вода. Українська Венеція Вилкове всихає, канали міліють і заростають очеретом. Вже нині більшість з них замулені так сильно, що стали непрохідними для човнів. Лише на початку літа до Вилкового проклали нову дорогу, що всилила надію на відродження туристичного бізнесу. Однак тепер під загрозою власне унікальність одеського містечка. Чи можливо врятувати канали, цікавилась Олена Мілова.
Ще кілька років тому цей човен був єдиним транспортним засобом для мешканців навколишніх будинків. Тепер канал, чи як його називають вилківці, Єрик, змілів так сильно, що дістатися оселі можливо пішки. Звичайно, є ще у Вилковому канали, де човни ще ходять вільно. Але й там, порівняно з весною, ситуація погіршилася. Копали, так, глибоко. А якщо там, де не копають, там... За радянських часів проблему вирішували просто. Тому, хто не підтримує глибину Єрику біля свого будинку на рівні 2 метрів, забороняли користуватися човном. Тетяна пригадує, як у дитинстві пірнала з цього мосту. Під ним зараз лише брудна калюжа. Її зусилля навести лад у каналі марні. Ми возле себе чистимо. Ми, якщо трава виросла, і траву побризуємо, і перекопаємо, чуть-чуть не треба мені. Много бесхозных домов, а нет смысла чистить. Вот если ты кусочек почистил, а следующий не почищенный, оно замывает все это быстрее. Кинутих будинків у Вилковому близько 300, майже кожен десятий. У листопаді тут зазвичай чекають паводку, але не цього року, все навпаки. Загроза цілковитого замолення каналів серйозна, як ніколи. На вулиці Шкільній чистити єрики припинили вже давно, висохлі притоки заростають очеретом. Вот на этом ярике плавали лебеди. Здесь были лебеди, у людей были гуси, были уточки. Все это было так красиво, красочно, сочно. К нам приезжали, действительно была жемчужина и Венеция. Утім, місцева влада переконує, що не пізно оживити навіть такі давно замолені канали. Як це краще зробити, вирішують одеські фахівці. Вони розробляють проект розчищення всіх 70 кілометрів вилківських єриків. Гроші на дослідження облрада знайшла. Суму виділили немаленьку – 800 тисяч гривень. Та чиновники пояснюють, хотіли підійти до справи ґрунтовно. Зробити проект уже комплексного, щоб побачити, як йдуть течення. Какие ерики сделать так, чтобы они прочищали себя сами. Дельта Дуная, он распадается на много рукавов и прочищает во время паводка много себя, сама вода проносит. Дослідити всі рукави мають до кінця року. Тим часом люди сподіваються, що після такого дорогого дослідження справа таки дійде і до розчищення. Олена Мілова, Вадим Мірза, «Факти», ICTV. Ще один туристичний край держави – Буковина. Відомий не лише Карпатами і прутом. Місцина багата на овочі й фрукти. Про яблуневий сад родини Макаренків, чиї плоди експортують до Ізраїлю, Грузії, Єгипту, Сінгапуру та Ірану – наша наступна розповідь. Перший урожай був невеликий, там декілька тонн. Ми дуже тішилися, бо маленькі дерева, які були посаджені рік назад, вони вже нам почали плодоносити. Колись на околицях Рідківців було стихійне сміттєзвалище. Сьогодні тут звели надсучасне фруктосховище. 12 камер, кожна зберігає по 170 тонн яблук. Та це не просто холодильники. Всередині регульоване газове середовище. Воно дозволяє зберігати соковитість та свіжість яблук. Яблуко червоного кольору. Воно солодке яблуко і тверде яблуко. Його полюбляють скрізь. Не тільки у нас, і на експорт воно йде в тому році. Греція лише ці яблука заказувала. Свою справу родина Макаренків будувала 17 років. Без жодних дотацій від держави. Усе завдяки праці та бажанню. Нині це сімейний бізнес. Сад розрісся до 40 гектарів. Щороку Макаренки збирають до 1000 тонн яблук. Показник урожайності дуже високий. Усе завдяки тому, що в саду Макаренки постійно впроваджують новітні технології та використовують якісну підживу. Сертифікова засоби захисту, вони є дуже селективні і вони знищують тільки ті шкідники, які шкідливі саду. А корисні ентомофауну вони навпаки не чіпають. Доказом цього є гніздо пташки, яка живе у саду у нас цілий рік. У регіоні часто бувають заморозки та град, тому сад накрили протиградовою сіткою. А ще вона рятує від весняного заморозку, утримує вологу та захищає від сонця. Нині сезон підживи та обрізки плодових дерев. Це нам дає те, що покращує доступ засобів захисту. Це нам дає краще забарвлені плоди. Сингапур, Ірак, Іран, Грузія, Греція, Білорусія, Польща – це невеликий перелік країн, куди продають яблука із саду Макаренків. Покупці кажуть, якість українських яблук краща за іноземні плоди із позначкою «Еко». Ірина Тимчишин, Остап Трощук, «Факти», ICTV. Отже, якими яблуками запасатись на зиму, ви вже знаєте. Ну а далі поради, де модно, якісно і не дуже дорого можна підібрати зимовий гардероб. Ринок пуховиків і теплого взуття моніторила Оксана Михайлова.
щоб тепло, недорого і на кілька сезонів. За таким принципом нині обирають зимовий гардероб українці на базарах. На це миттєво орієнтуються продавці і вже кілька років, як дорожчий 3000 гривень товар не везуть. От 1200 до 2500. Покупна спроможність людей упала. Штучні пуховики і куртки на синтепоні – найбільш ходовий товар. Гріють до 15 морозу, але якщо постійно – в русі. То там більш мерзне більше, то це треба вже там і пуховик якийсь. Ну, ми зараз не беремо, тому що дорого. А дорогі пуховики десь в районі там і 5000. Зимових курток іноземок багато з Китаю та Туреччини, але більше товару таки українського – зі Львова, Хмельницького і Харкова. Хоча, аби дібрати свій розмір, доведеться не раз роздягнутися. Купила 2000. Не дешево. Да, не дешево. Ну, ми робимо скидочки. Ага. Ну, во-первых, вона дуже удобна, легенька, втирається. Багато й українського взуття ціна шкіряного від 2000. Із основних порад, які почули від самих покупців, аби було не затісне і з товстою та м'якою підошвою. Важливо подошва з люби внутрі, щоб була вчинка, щоб хороша стелька, прошивка. Ось це найголовніше для покупателя. Якщо гаманець дозволяє і мерзнути не хочеться, можна одягнутися у магазинах та бутиках. У середньому на 1000-2 дорожче. Цієї зими в тренді зелений, синій та всі відтінки червоного. А ще, як завжди, вас не підведе сірі та пастельні тони. Консультант зі стилю спеціально для фактів показує два модні цієї зими образи. Ось офіційний, а це на щодень. Каже, немає різниці, де саме ви купуєте одяг – на ринку чи в магазині. Независимо от времени года, от суммы, которая есть на приобретение одежды, самое главное для красивого и стильного внешнего вида – это умение собрать гардероб. Можно это обыграть правильными аксессуарами, красивыми шарфами. Головне не цена, а якість. Все зависит от возможностей потребителя, от его кошелька, так сказать. Но, естественно, нужно смотреть, как прошито, как сделана фурнітура і так далі. Брендові та бюджетні речі можна вигідно придбати ще й на секонд-хенді та в інтернеті. Особливо, якщо полювати за знижками. Купуючи одяг та взуття в мережі, можна зекономити до 30%. А якщо дочекатися Чорної п'ятниці, яка цьогоріч припадає на 24 листопада, то й усі 80%. Головне пам'ятати, покупці в мережі мають ті самі права, що й у магазині. Тож обов'язково вимагайте чек. Оксана Михайлова та Данило Тузов. Факти ICTV. Сьогодні в Україні День писемності та мови. Цього дня в державі заохочують видавництва, що видають літературу українською, відзначають найкращих популяризаторів рідного слова. І з цим днем привітав українців і президент Порошенко. Він анонсував, що зовсім скоро українська мова посяде повноправне місце в телеефірі. А ще чекає від парламентарів закону, що гарантуватиме обслуговування українською у сфері послуг. Сьогодні ж українці всього світу писали диктант національної єдності. Таку акцію започаткували 2000 року. Відтоді щороку всі охочі можуть перевірити знання мови. Часто диктант пишуть зірки і політики. Факти принагідно вирішили з'ясувати, чи грамотні наші українські депутати. Дивіться мовний експеримент над обранцями вже у наступних фактах о 18:45. Парламентський телеканал «Рада» отримав ліцензію на цифрове мовлення. За таке рішення сьогодні проголосували всі члени Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Серед інших на єдину всеукраїнську ліцензію претендували інформаційні канали «News One» і «112», а також «Уніан ТБ» і телеканал «Плюс-Плюс». Голова Нацради Юрій Артеменко зазначив, тепер значно більше українців отримують можливість слідкувати за роботою депутатів Верховної Ради України. Ліцензію дали на 7 років, доти канал «Рада» був лише у кабельних мережах. Рада, воно дзеркало є. Дуже багато, знаєте, людей, які, особливо в селах, які включають і дивляться, як там наш обранець. І вони отримують інформацію. Ми розраховуємо, що збільшиться наша аудиторія, це раз. А по-друге, ми несемо якусь таку роз'яснювальну роботу, все-таки, щоб населення нашої України розуміло, що все-таки приймають народні депутати України. Сьогодні четвер, день прокату свіжих фільмів у кінотеатрах в Україні. Виходить на великий екран стрічка «Вбивство у Східному експресі». Нова і чергова екранізація одноіменного і відомого роману Агати Крісті. Тут у головних ролях Джонні Депп, Пенелопа Круз, Мішель Пфайфер та український артист балету Сергій Полунін. Стара, перечитана і кілька разів відзнята історія Агати Крісті все одно викликає великий інтерес у світі. Хоча вже всі давно знають, хто такий вбивця. Факти також рекомендують подивитися українську психологічну драму «Стрімголов» та французьку комедію «І сміх, і гріх».
Потрапити на найрозкішніший потяг вони мріяли кілька років. І врешті мрія 13 найбагатших людей здійснюється. Вони вирушають з Лондона до Європи. Та вже за кілька днів їхня мандрівка перетворюється на справжнє пекло. У цьому поїзді царює зло. Пасажир помер. Кожен із 13 пасажирів підозрюваний у цьому страшному злочині. За збігом обставин у салоні поїзда їхали найкращі детективи у світі Еркюль Пуаро. Саме він береться розслідувати цю справу. І зробити це він має швидко, доки у вагоні ще когось не вбили. Я, мабуть, найкращий детектив у світі. У фільмі грають такі зірки, як Пенелопа Круз, Джонні Депп і Джуді Денч. А ще у фільмі знявся зірка українського балету Сергій Полунін. Він грає графа. Сама ж стрічка знята за мотивами детективного роману Агати Крісті. Вона його написала ще у 1934 році. За цей час це вже друга екранізація вбивства у Східному експресі. Будемо щасливі. А це українська психологічна драма «Стрімголов». Головний її герой – Антон. Він музикант-вундеркінд, на якого дідусь покладав великі надії. Хлопець 2 роки навчався у Швейцарії, але згодом все покинув і повернувся до столиці та почав заглядати до чарки. Насправді, треба просто прийняти падіння. Аби не ганьбив родину, дідусь вивозить хлопця за місто у село. Там зневірений у житті Антон зустрічає Катю, яка, як і він, намагається знайти своє місце в цьому світі. Та дівчина незабаром має поїхати до Берліна разом із своїм хлопцем Йоганом, німецьким фотожурналістом, з яким вона познайомилася під час подій на Майдані. Однак Катя закохується у Антона. Може, давай поїдемо в Польщу? Прямо сьогодні можемо спробувати знайти квитки на автобус. Або ти можеш переїхати до мене, лишитись тут, і тебе не знайдуть якийсь час, а потім ми щось придумаємо. Тож чи закінчиться ця стрічка хеппі-ендом, і чи знайдуть своє місце в житті головні герої, від сьогодні вже дивіться у кінотеатрах країни. Та окрім детективів та психологічних драм, цього четверга глядачі побачать і достатньо комедій. Ми запускаємо новий і дуже амбіційний проєкт. Так, це лайно, але саме те, що треба. Ніколя – музичний продюсер. Всі його попередні проекти зазнавали фіаско. Нині він на межі звільнення. Та аби всидіти у продюсерському кріслі, він обіцяє за півроку створити супергрупу, що з легкістю збере багатомільйонну аудиторію. Чоловік одразу починає шукати співочі таланти і знаходить. Священник. Чудово. Равин. Мазел тов. Та імам. Я схожий на імама. Та чи вдасться цій трійці проіснувати хоча б день разом та ще й мати успіх у глядачів? Чи залишиться Ніколь у кріслі музичного продюсера? Про все це у фільмі французького режисера Фабріса Ебоя. Ольга Чайко, Олег Корнієнко, «Факти СТВ». У Запоріжжі охороняти громадський порядок поліцейським допомагає незвичний кінний спецназ. Всі скакуни кавалерійської групи батальйону особливого призначення пройшли спеціальний вишкіл. І не бояться ні пострілів з автомата, ні вибухів петард, чи навіть відкритого вогню. Натомість потребують до себе особливої уваги. Щоранку майже година на підготовку до виходу на чергування. Щодня коня або, як тут кажуть, бійця кавалерійської групи треба нагодувати, вичесати, причепурити і вдягнути зброю. До речі, вага лише сідла до 20 кілограмів. Завдання кінної поліції – охорона громадського порядку, патрулювання території національного заповідника Хортиця та робота під час масових заходів. Зараз у батальйоні 6 коней і кожен вже проявив себе у справі. Зокрема, при затриманні браконьєрів чи під час розгону бійки футбольних фанатів. Британець Річард Браунінг у реактивному костюмі побив світовий рекорд швидкості. Подія сталася на озері парку Лагуна у місті Редінг. У своїй третій спробі чоловік розігнався до понад 50 км на годину, а потім впав у воду. На думку сміливця, костюм можна розігнати вдвічі швидше, але поки це небезпечно. Річард Браунінг – засновник стартапу Gravity. Інноваційний костюм він розробив сам. Екіпіровка важить майже 45 кілограмів. Складається з 6 міні-двигунів на реактивній тязі, плюс окуляри з дисплеєм і полегшений екзоскелет. Перший Браунінг представив літальний костюм наприкінці березня цього року. Нові репортажі і розвиток подій в нашому випуску о 18:45. До цього часу я з вами прощаюся. До зустрічі.